Ні, то я ж підійшов, питаю, ми зламались, має помогти. Ні. Дякую. Слава Богу, все в порядку, все хоч ти. Дякую. Трошки тільки конфлікт з водієм. Ну, я понял. Ага. Ну, поясніть, чисто так, по-людськи, вам було тяжко розвернутися і поїхати, виїхати туди? А вам тяжко було мене випустити? Сюди? Так, ми сюди. Не маємо права. Нам поступила да. Команда, штурм-охорона громадського порядку. Привет. Закритий виїзд. Ну, як можу, стою тут, держу. Кажеться, що він трошки випнув. Це? Хто? Та це я сижу, який? Не те, що там общався тільки що? Тільки що, так. А ну, ну, наверное, давай його встановимо, попросимо. Що? Ага. Та ні, ми цього не прикалуємося вже. Хорошо, хорошо, Саш, давай, добренько, дякую. Що таке? Од'їхать или що? Чого не мовчить? Од'їхать? Та вже вас об'їхали. Так а чого він мовчав? Та вже відреагували. Два і два. Ну. Это горы, блин! Ты чуешь, я 50 минут здесь сижу, понимаешь, они меня не выпускают. Поехали бы, 20 минут поехали бы. Так, выехал, если они протокол хотят составлять. Ага. 50 минут объясняю, что я не заехал. Чего вы тут едете? Все ясно. Понятно все с вами.